Добре, всіх вас вітав до прес-центру Гонконгу, там також наших онлайн-глядачів. Будемо сьогодні аналізувати, чи потрібно нашій столиці змінюватися. Змінюватися в який бік? Яку столицю чи інше якесь європейське місто взяти собі за приклад, чи можливо у нас є свій особливий шлях? Давайте розпочнемо, пані Діана, з вас, так було загальне запитання, і кожен потім з іншим нашим гостям теж долучиться висловити свої думки. Все ж таки, ми так любимо говорити часто про якісь реформи, про якісь зміни, це здається в українців в крові. От тепер на часі ви питання трансформації Києва, наскільки є актуальним сьогодні? Доброго дня, дякую за запитання. Слово трансформація простору, трансформація міста, яке винесене в наш проєкт, назву нашого проєкту, воно, звісно, таке трошечки провокативне, так? Тому що куди його цей бідників ще трансформувати? Це не те, що за трансформер тут придумали, так? З цілим містом, у якого є своя історія, є свої проблеми, є там те, що подобається, те, що дуже подобається, і дуже багато того, що не подобається. Але, як на мене, місто завжди трансформується. От, я, коли до вас йшла, я йшла вулицею і згадувала, скільки різних трансформацій однієї вулиці, я пам'ятаю. Там, живу я там в Києві майже 30 років. Вона відбувається непомітно, да, але хтось же її направляє чи не направляє. От в основі нашого проєкту було це бажання зрозуміти, чи можемо ми всі разом, громада, так, на якісь, на якась влада, так, на якийсь там головний архітектор один, на якась група замовників, так, а чи може громада змінити, трансформувати якийсь простор, який є публічним. І що врешті таки в Києві є? Публічний простір, публічне мистецтво, а що є приватне? І приватний простір. Так? От хоча б проговорити про ці проблеми, що це таке, що означаються ці і технології, і терміни, чи мають вони взагалі стосунок до Києва як європейської столиці. Тому що всі інші європейські столиці давно вже ці терміни засвоїли, а ми тільки до них підходимо. Начать с того, что визуальная культура это визуальную культуру не создает один какой-то конкретный человек. Визуальную культуру не может создать государство. Это отражение взаимодействия многих-многих профессиональных сообществ, отдельных активистов. Безусловно, помощь со стороны государства тоже должна осуществляться. Ну вот здесь в этом проекте хотелось бы посмотреть, на что мы способны в текущем моменте, как мы мыслим, ну, во-первых, определить, кто мы, да, кто ведет диалог, кто готов начинать этот диалог. Вот, и из, ну, если получится, да, хотелось бы, чтобы из какого-то семантического ядра общего переходить к решению каких-то проектов. Осмысление уже, как можно перевести проблемную зону в решение этих проблем. Ну вот, хотелось бы увидеть, кто готов помочь. Так, ну, я, по-перше, хотіла б сказати, що відмовитись від трансформації, це як відмовитись від мрії зміни, що це можливо насправді. Бо якщо відмовитись від змін, це означає, що ми задоволені всім, що в нас є. От, це перше питання. Друге, мені здається, дуже важливо в питанні трансформації розуміти уявлення, загальне уявлення, що ми маємо на увазі під тим, що ми хочемо змінити. Бо, наприклад, я не впевнена, що у всіх там, жителів міста, да, є розуміння того, як може змінитися місто. Наприклад, навіть з цими лавками, які встановлюються в парку Шевченка. Для багатьох це зміни, і їм подобаються такі зміни. Для людини, яка розуміє принципи урбанізму, принципи містобудування, це, ну, виглядає як бутафорія насправді. Нічого прекрасного в цьому людина не бачить. Да? Тому тут важливо зрозуміти, на якому рівні ми хочемо, щоб відбулися зміни, чи вони ще відбулися якісно, більш ґрунтовно і глибоко, да? Щоб ми розуміли, що це рівень там і європейських держав, і взагалі міста як такої, ну, конгломерації, да, людей. Тобто
в якому буде зручно жити, зручно пересуватися всім там представникам від молодого до старшого покоління. І естетика дуже важлива, як ми її розуміємо, в чому вона відбувається. Тобто це дуже важливі питання, які треба зараз підіймати і знаходити спільну мову. От продовження вашої думки, на яких ж цінностях, на яких точках повинна відбуватися оця трансформація, адже ми всі різні, у нас у кожного свій світогляд, у нас у кожного своє виховання, свої якісь цінності, і у кожного є своя думка на той чи інший предмет. Як от так зробити, щоб влаштовували всіх, і чи взагалі можливо так зробити? Ну, я думаю, що якраз таки ми вибудували цей перший етап проєкту, тобто лекційні. Тривати весь грудень для того, щоб зрозуміти, як всі ми по-різному думаємо, в тому і лектори, так і дискутанти, тому що у нас будуть і лекції, і дискусії. І якраз цю якусь таку палітру думання, так, якось представити, що є таке, таке, і це не тільки плюс-мінус, це тільки подобається, не подобається. А це взагалі інше трактування. Ну, наприклад, чи Київ 20 століття це стиль чи не стиль? Чи архітектура 20 століття має значення якесь, чи воно цього не має, чи його треба переакцентувати, яким чином його можна переробити, так, і 20 століття. І так далі. Тобто навколо цього також того, чого по суті немає, чого ми не бачимо. Так? Тому що ми живемо в архітектурі 20 століття і якби її не бачимо. Ми дивимося на архітектуру, ах, 19 століття, ах, у нас є 18-й, а от там ще так шматочок 12-го, невже. Так, з поможністю такою. А 20 століття, що з ним робити? Яке воно? Що це таке? В чому його цінність? Його зносити, знищувати? От був придуманий оцей метод трансформація, так? Тобто зміна, яким чином це все змінювати. Зокрема, наприклад, всі радянські монстри, які у нас великі, офісні, чи то адміністративні, державні будівлі, вони мають такими залишатися, чи вони мають змінювати? А, наприклад, довго буде. Вони мають залишатися, чи вони мають змінюватися, їх зносити, чи їх переробляти, віддавати щось інше. А наші мости, а наші скверики, а наші лавочки, знову ж таки, а наші маленькі простори, що з ними робити? Хоча б зрозуміти, да, от з точки зору лекторів розповісти, лектори, щоб розповісти оці всю проблематику. Живу, по суті. Але яку дуже часто в мене усвідомлюю. Тому мені здається, що у цьому проблема, да? Що тут не може бути однієї думки. Ми вже вийшли з тоталітарного, я сподіваюся, на простору. І думок, чим більше різних, тим буде краще. Але думок, їх треба якось закріпити, почути, щоб вони були вимовлені, оприлюднені. Я хотіла би підтримати цю мусь і сказати, що услышать другого. Понять, как мыслит человек, который живет с тобой в одном сообществе, в одно и то же время. Возможно, как-то соприкасаетесь вы друг с другом профессионально. Это очень-очень важно. Мы в этом году проводили большой проект, который был коллаборационного свойства. Это проект приглашали студенты из Франции, Грузии и Украины. И по составу это были художники и дизайнеры. И проект назывался «Экстремальные территории». Что было очень интересно, то, что обратная связь от самих студентов, от участников проекта, она была такова, они говорят, самое главное – это было услышать другого, услышать, как мыслит не такой человек, как ты сам. И качество проектных работ, а ребята делали три выставки, которые получили опыт галерейного пространства, выставки такой публичного презентации своих проектов. И они говорят, что самое важное это было вот друг друга увидеть и услышать. И качество проектов, оно росло пропорционально возможности вот этой слышать другого. Вот, поэтому тут, конечно, хотелось бы, в этом проекте хотелось бы прежде всего услышать другого. Я так как питание хотела повернуть до церкви профессиональной. Тому що насправді це, ця проблема взагалі трансформації міста, зміна міста, вона вирішена таким словом, як урбаністика. Тобто фактично є наука, яка вивчає це, готує спеціалістів.
спеціалістів, які там 4 роки навчаються на бакалаврі, потім на магістратурі, для того, щоб власне досліджувати потреби міста і впроваджувати ті зміни, які місту необхідні. Це і стосується брендингу міста, це і стосується пресування в місті, і трансформації спадщини будь-якої, там, яка присутня в місті. Тобто дуже важливо, щоб зараз в Києві відбулося розуміння, що нам необхідні такі спеціалісти. Тобто люди, які зможуть професійно, вони виростають з архітекторів, з дизайнерів, з художників, з міждисциплінарних інших якихось дисциплін, там культурологи, менеджери. Тобто це велика команда людей, які працюють або на державу, або якась ініціатива, яка може впливати на якісь і рішення в місті, і на взагалі щось створювати в місті окремо. І в принципі я знаю декілька прикладів, як це вже створюється. Це і самосвят на Подолі, і прекрасна ініціатива екологічної такої трансформативної Enlight, яка була створена в Славутичі, це вже взагалі направлено на регіони більше, ніж на Київ. Це і люди, які займалися Аня Добровим, наприклад, зараз згадаю Полорама, вони робили також ці майстер-класи з залученням людей, тобто це фактично низові ініціативи. І дуже важливо, щоб тут також залучалися люди, які мешканці міста. І вже є декілька прикладів успішних доволі в Києві. Тобто це треба продовжувати, на цьому треба наголошувати. Наскільки я знаю, пан Зото вже формує архітектурну школу, тобто урбаністичну. Тобто це та підія, яка вкрай необхідна Києву саме зараз. І от якби побачити цих людей, реакцію на них, почути їхні теми, навіть відбір тем. Це було також таке маленьке зондування. Хто що може запропонувати, хто може поділитися. Адже наш проєкт він повністю такий волонтерський, можна сказати. Тобто кожен просто дарує ці думки і з цим відчуттям такої причетності до цього простору міста, що можна було зробити, як і навіщо. Тобто ця професійна спільнота різних рівнів, яка формується і на яку також є запит. Я б ще додала, що тут дуже важливо робити такі лекції, дискусії, в яких би широкий загал просто знайомився з практиками, з прикладами, як це відбувається, як це може бути, про що ми можемо мріяти, вносити якісь пропозиції. Ну, тобто просто хоча б на першому етапі формувати це уявлення того, що ми можемо очікувати, на що ми можемо сподіватися. Дивіться, ви так часто вживаєте слово урбаніст, але дуже часто немає такої посади навіть в місті, наприклад, головний урбаніст міста, у нас є головний архітектор. І з цього випливає, що у нас першу скрипку в місті грає архітектура. Чи ні? Чи я помиляюся? Не помиляєтесь, в тому ж і проблема, так? Що по цій радянській звичці, знову ж таки, архітектор — це той, хто дозволяє чи забороняє, чи якось курує побудову чогось, так? Але, наприклад, архітектор — це побудова і так далі. Але розумієте, місто як організм, так, не як суму конкретних якихось будівель таких чи і комунікацій між ними, так? Тому що ще є комунікація, а організм, який розвивається так чи так, якому можна змінити оце і це. Якщо зміниш це вплине на оце. А оце, якщо додати, то з цього буде вплив на оте і так далі. Оцю екологічну таку велику, но екологічну систему. Цих людей бракує. Так? Тобто це інша система, мислення не об'єктами, а суцільним оцим дійсно організмом, живим організмом, адже місто — це живий організм. І саме тому, що у нас не було таких центрів, у нас не було таких людей, нам дуже важливо зараз підібрати тих, хто думає в цьому напрямку, і показати якісь досвіди, які є в цілому світі стосовно цього. От, тобто, ще один нюанс стосовно урбаністики. У нас в нашій культурі дуже небагато є взагалі навіть письменників, які мислили поняття міста. Навіть так, тобто в нашій літературі є лічені письменники, які могли описати топос міста. Тобто у нас навіть урбаністика з точки зору романної структури, вона дуже не розвинена, тому що ми знаємо
літературний. Тому, коли ми навіть дивимося на принципи опису міста, у нас вони дуже збіднені, а в світі це ціла величезна традиція. У Лі-Джойса з'явився на чомусь. Так що тут є проблема і того, що ми думаємо про урбаністів, але так само сподіваємося, що прийдуть, наприклад, і письменники. І журналісти, які будуть по-іншому описувати місто. Слава Богу, фотографувати вже почали описувати так само. Мені хотілося ще розвити ту тему з позиції мирового опиту. Що сьогодні відбувається з рубежом? Можемо ли ми, наприклад, цей опит використовувати в своїй роботі? Для мене, як для дизайнера, наприклад, було дуже корисно узнати, що профессиональное сообщество графиков дизайнеров в 2011 году Икограда, они сформировали свой манифест со словами, что в дизайне произошла смена парадигмы. И сегодняшний дизайнер больше не занимается дизайном в контексте оформления, а он занимается дизайном в контексте визуальных коммуникаций. То есть передает какую-то определенную коммуникацию, о каком-то бренде, или о каком-то человеке, или о событии, или о городе, или о стране, через какие-то визуальные формы. И здесь, мне кажется, современные дизайнеры, молодые дизайнеры, они могли бы принести или предложить свои решения для городской среды. Хотелось бы наладить этот диалог между молодыми, совсем еще неопытными, возможно, дизайнерами и более опытными специалистами, и наладить этот диалог. И, опять же, очень хотелось бы вначале выявить диалоговые окна, а потом уже двигаться в какое-то преобразование. Це ви зараз про морали говорите, про цей такий швидкий, скажімо, галопіруючий моралізацію. Ви знаєте, морали – це, мабуть, теж не потрібно відноситися як естественному проявлению сегодняшнего времени, интереса. У нас не было такой возможности, допустим, еще несколько лет назад, реагировать так. А я имею в виду наша наружная реклама, вывески, возможно, логотипы банков, то есть, возможно, навигация в городской среде, возможно, навигация в метро. Это же все про дизайн и все про визуальную коммуникацию. И я думаю, что если дизайнеры будут понимать свою причастность, что они могут сделать жизнь обычного человека удобнее, интереснее, красивее, здесь вот чукнуться эстетики очень важна, то всем нам в ближайшем будущем уже будет как-то жить лучше, легче. Мы не будем жить в контексте замусоренного визуального пространства, с этим шумом, который нас не развивает, раздражает, утомляет. Тобто у нас жах насправді, так розумієш, візуально? Так, ми повинні це признати. Що якщо, наприклад, вибори вже закінчилися, вже ж немає. Так, але, наприклад, якщо подивитися історію однієї Львівської площі, подивитися її в 40-ві роки, після війни, в 70-ті роки, 80-ті, 90-ті роки, подивитися, як цю площу з'їдали не тільки будівлі, там є захоплення таких просторів фонтанів, наприклад, з'їдали вивіски. Там площі практично немає, тому що вона вся в бігбордах, вивіска, реклама. Реклама ця вся не узгоджена, жахлива. І площі взагалі, як площі, як місця, площі – це пусте місце взагалі, то її вже не існує. Тобто її одну з найдавніших історичних площ Києва з'їла реклама в прямому сенсі цього слова. І це один із таких негативних кейсів, те, що називається, який, якщо його просто показати раз, як це було, як це відбувалося, то це означає, що в нас згіли один історичний простір. Просто оцією безграмотністю візуальною штукою. Тобто тут навіть не тільки політична реклама, а просто вивіски, бігборди, афіші і так далі, вони просто безграмотно наставлені. І вони один одного суперечують, один одного знищують, і врешті-решт не працюють. Це взагалі питання відсутності певної візуальної культури. Як ми бачимо це із балконами, які засмутні на фасадах історичних будівель. Тобто всіма такими питаннями реклама, яка просто в будь-якому місці несанкціоновано встановлюється. І тротуари, і дуже багато парадоксів міста.
тротуару, там він закінчується, і тут там має бути пішохідний перехід, його немає, там витоптана доріжка там, де люди ходять, але немає нормальної там прокладини. Насправді дуже тут радує те, що зміни починаються, і таким прикладом можна бачити в ДНХ. Тобто те питання, яке підняли директора ДНХ на даний момент, це reinvent, тобто переосмислення цього простору. Вони не кажуть про те, що просто там відреставрувати мозаїки або там покрасити будівлі. Вони говорять про переосмислення всього цього величезного простору, щоб зрозуміти, що потрібно місту з цього простору, що може там бути, чим воно може стати для людей, тобто повністю його така нова функція, тобто чим це буде для сучасності. А які ще у нас є такі, ми так назвали нашу конференцію, про проблемні місця? Давайте їх озвучимо, принаймні будемо знати. Бо ж ми все реально сприймаємо, наче так, як так воно і має бути. Давайте скажемо людям, що ви помиляєтеся. Львівську площу ви вже назвали. Що ще? Львівську площу, в якій згіли простіри території, да? Тобто, ну, це вже тут, що я не знаю, як можна порядкувати, але, наприклад, там, на тій же Львівській площі, є страшенний довгопут, який ми взагалі ніби не бачимо. Да? Це театральний, ну, інститут, ніби новий театральний інститут, який з 70-х років там не будується, а конструкції, основи є. Це раз. Да? Простір. Там перед будинком художника є фонтан, да, який не є фонтаном, а є чим, не зрозуміло чим. Там, да. Тобто це теж така дивна річ. Далі, наступне. Значить, ці наші монстри радянського часу, як будинки, зараз скажу страшну річ, МЗС, будинок МЗС, з ним треба щось робити чи ні, чи він має бути в такому жахливому стані радянському знаходитися. Кабмін, з ним треба щось робити, чи він має нависати всіма візуально. Да? Ми маємо жахатися, коли ми біля нього проходимо, зіщурюватись. І він був так придуманий в радянські часи. Але чи це потрібно нам зараз? Є ж моменти, коли можна це змінити. Той же самий СБУ. Ще жахливіша будівля, за якою йде шлейф, ми самі знаємо, розуміємо, який. Да? Вона має залишатись в такому, знову ж таки, невидимому, жахливому стані, коли ми всі переходимо на інший бік, щоб біля нього не пройти. Хтось про ці будівлі може говорити чи ні? Вони існують, чи вони не існують? Наступне питання, да? Тобто від них вже зразу так мороз пішов, да? У шкірі просто, ми про них згадали. Наступне питання, значить, є маса занедбаних територій, маленьких, да? Це гігантського до маленьких, маса просто занедбаних територій, скверики, палісадничків, да, прибудинкових територій, які не належать нікому. За ними ніхто не дивиться. Вони ніяк не огорожені, вони ніяк не оформлені, вони ні за ким. Це київська, це дорогезна київська земля. І дорога нам в усіх сенсах. Якісь, ну, приклади того, що з ними робити, є чи нема? Поки що їх немає, правда? Але в світі ж такі речі з такими речами працюють, як збирають кошти, як збирають ціли, як художники пропонують. Так? Далі наступне питання. Значить, парки. У нас прекрасні парки. Так? Але у нас, окрім парків і бульварів з криком про там тополі чи щось інше, так? Є теж купа мілких нібито насаджень, за якими, за формою яких ніхто не слідкує. Це не проблема Київ-Зеленуда, ми знаємо, що це монстр, так? Але, ну, якби форма цих насаджень, хто за нею має слідкувати? Вони ж мають мати якусь форму, чи вони можуть так розростатися, якби стихійно, коли дерева з'їдають практично ту ж саму архітектуру. За цим гілля нічого не видно. Наступна проблема. В усьому в місті, в якому є така кількість прекрасних мостів, ці мости так чи інакше є візитівкою цього. Окрім Києва. Київські мости абсолютно не мають образу. Да? В Нью-Йорку кілька мостів, але їх вже показали таку кількість разів, відфотографували, їх так уже вбили в свідомість, правда? У нас мостів не менше, ми рухаємося ними частіше. Да? Але у нас вони, ну, безобразні, вони у нас ніде не зафіксовані. Вони у нас, знову ж таки, вимиваються з свідомості. Як вони оформлені, чим вони оформлені, що з ними візуально відбувається, так, в якому вони стані. Це теж не описана річ. Це теж про те, що треба говорити. Мені так здається. Це теж проблемне місце. Тому що те, що могло працювати
на імідж міста в самому найпозитивнішому сенсі, воно взагалі, ну, я говорю, не усвідомлене. Тому це проблема цієї неусвідомленості. Я коли вивчаю генплан, да, от Києва, там заглядати до нього, я розумію, що в планах головного архітектора немає присутності людини в місті. Тобто, от як з цим бути і чи працюють, від чого відштовхуються урбаністи, оскільки розуміється, конгломерат різних людей з різних професій, напрямків, які сходяться в одну загальну точку, яка називається урбаністика. Так? А від чого відштовхуються вони, ви зокрема? Ну, насправді є багато речей, які, ну, так названо, юзабіліті міста, да? Тобто, чи місто може користуватися всі його громадяни, там, від маленьких дітей до мам з колясками, до людей похилого віку, до інвалідів. Це питання в Києві не вирішено. Тобто, чи можуть користуватися містом сліпі люди, да? Тобто, обов'язковий жовтий колір, на тротуарах має бути ребриста така поверхня, яка вказує, куди рухатися, взагалі, де якийсь загальний транспорт є там і так далі. Ось це питання перше не задається. По-друге, естетики і взагалі навіть ці парки, які в нас існують, вони ж стерильні. Це парки радянського типу, де людина може тільки гуляти і насолоджуватися красою, там немає чого робити. Парк вже давно перетворився на щось більше, да? Тобто там може бути щось інше. Тобто і сучасна молодь, і сучасний ритм життя, воно вимагає як мінімум коворкінгу в просторі публічному. Да? Не треба ще розповісти, що це таке коворкінг. Щоб це місце, де можна попрацювати на відкритому там повітрі, всунути в розетку там свій ноутбук, і просто там місце для людей, які займаються спортом, для активного відпочинку. Таким чином. І люди, які займаються урбаністикою, вони виходять з дуже багатьох питань. Це і соціологія, і політика, і культура, культурологія, філософія і так далі. Тобто, в принципі, це все сукупне поняття, це історія цього конкретного місця і регіону. Тобто, чим воно і потреба цієї території. Наприклад, якщо береться окрема територія, то вона вивчається в контексті. Тобто, де вона знаходиться, чим вона є зараз для міста, да? Чи вона досі потребує такої функції, чи її треба змінювати, чи якось переформулювати, перезмінювати взагалі ландшафт цієї території, чи залишати ці будівлі, чи її змінювати там ставиш людей. Тобто, це дуже таке, це фактично зручність пересування і життя людини у місті. Тобто, це не наука про це. Тобто, вона тому стосується дуже багатьох інших дисциплін. Тому тут, в принципі, місце знаходиться для представників всіх професій. Ну, а як зробити так, щоб Київ став містом, голосу, я ж кажу, людського масштабу? От, тобто, знову ж таки, оце відчуття. А що ми можемо робити в місті? Тільки пересуватися з точки А в точку Б? Да? Ну, ще десь присісти, да? Влітку, наприклад, на верандах, які, слава Богу, там для ресторанів, скав'ярні, з'являються. Да? То ми навчаємося жити на вулиці практично, да? Оці там верандочки, стільчики і так далі. Да? Це вже є, це вже відбувається, це вже почалося. А що ще? А ті ж самі парки, да? Ми можемо туди зайти, пройтися по дорожках, які прокладені, і вийти кудись, чи щось там ще робити в цьому парку. Да? А в цей парк яким чином можуть інваліди заїхати взагалі? Да? Тобто, ну, поставлено таке завдання, це ж завдання якого архітектора? Чи спонсора, який може дати гроші на таке переобладнання парку. Хоча б одного в Києві, такого не було б, да, зручно всім. Дітям, мамам, да, там, інвалідам, сліпим, всім. Молодим людям, знову ж таки, активним своїм потребами. Щоб був хоча б одне таке місце, яке придумано для всіх, і де всім було б класно. Ну, тобто кайф життя в місті є. То це пов'язано, ця нова урбаністика, що місто є не лише там центр історичний, да, не лише центр культурний, не лише адміністративний центр, от, столичне життя, да, а там є місця для цього кайфового, ну, відпочинку, взагалі проведення, відчуття себе в гармонії. От у нас чого нема, тому що у нас місто Київ великою мірою є місто для стресу. Отримуємо стрес не тільки від машин, все, а від того, як це влаштовано. А місто – це кайф.
Це краса. Адже Київ так само, ну, наприклад, Небібіковський бульвар був придуманий мером Бібіковим, да, для того, щоб це був кайф по ньому ходити. Царський сад був придуманий для того, публічний сад, наприклад, Маріїнський, наприклад, да, щоб по ньому ходити. В кінці 19 століття в Києві розуміли цю концепцію, ну, якби прогулянки місто. Вона була. Куди вона зникла? Значить, її треба повертати. Я думаю, тут одні вопроси по публіку до свободи, следующие вопросы, потому что все вот эти реинновации, которые, безусловно, должны произойти, они публикуют от участников диалога, прежде всего, такую постановку вопроса, кто мы есть, да, кто мы сегодняшние, для кого мы хотим создавать удобный город, какие есть потребности, учтены ли потребности всех участников городской жизни, или же это только для тех, у кого есть автомобиль, например. Да? И уже выстраивание новой топологии, выстраивание уже каких-то новых систем, прежде всего осмысления, какое мы, да, создаем будущее, оно все-таки отталкивается от того, кто мы, куда мы идем, что мы можем предложить сегодняшнему поколению и что мы можем, как мы можем создать условия для развития будущего поколения. Я могу сказать, что здесь, знаете, очень важно понимать, что было прошлое, есть настоящее, будет будущее. И это все звенья одной цепи, и сегодняшнее, ну вот мое поколение очень часто называют транзитным поколением. Что это такое? Это такое поколение, которое, как бы, которое впервые после постсоветского периода, да, начинает задумываться о будущем, о следующем поколении. И уже создавать такие условия, чтобы это было в диалоговых формах, чтобы общение проходило в, ну, какой-то совместной работе. Вот, поэтому вопрос, возвращаясь к вопросу, кто мы, это неминуемый вопрос, да, с которым будем сталкиваться, и тоже очень хотелось бы расти вместе с этим вопросом. Ну, а як налагодити цей діалог між фахівцями, ну, з різних сторон, да, які типу, сходяться в одну точку, яку ми називаємо урбаністами? Це ж такий досить складний діалог і чи легкий? Да, это сложный диалог. С другой стороны, вот как раз трансформация места – это и есть первая попытка инициировать этот диалог. И этот диалог, ну, мы изначально задумываем как открытая площадка, может добавиться любой желающий, которому любой человек, любая организация, профессиональная организация, которые считают, что они могут что-то сделать и как-то повлиять на текущую ситуацию. Знаете, только полная вот неудовлетворенность сегодняшней ситуации заставляет людей менять ее к лучшему. Вот, поэтому, ну, мы начинаем и посмотрим, да, такой большой эксперимент, посмотрим, что из этого получится. А я, до речі, сказала, що дуже важливо в цьому питанні, що який запит є від жителів міста. Да? Тобто, і тут я згадую дуже смішну історію, коли моя колега дослідниця робила в Москві дослідження в офісах, і вона прагнула зрозуміти, чого не вистачає сучасному офісному працівнику, які умови там хотіли б мати. Результат дослідження був дуже смішний. Люди нічого не хочуть. Тобто не розуміють, чого можна було додати. Да, і це дійсно вкрай велика проблема. Тому що навіть не проблема, коли є різні точки зору, тоді йти до цього. Да? А от коли в місті люди не бачать взагалі, що можна було б змінити, вони не мріють про інше місто, вони не думають, як можна було покращити свій район, покращити там основні вулиці, переходи, зробити було доріжки і так далі. Тобто я побажала всім нам просто помріяти і задуматися про те, що ми кожен хотів змінити навколо себе, там біля свого будинку, біля місця роботи. Тобто всюди, де ми ходимо, як ми хотіли, щоб виглядало місто. А з чим це зв'язано, що люди такі інертні, їх не цікавить те місто, де вони живуть? Це дуже залишено взагалі, ви ж розумієте, да, звідки ми вийшли. Немає цього запитання не влади, немає цього запитання не всередині суспільства. Тобто його треба підіймати, взагалі запитувати, чи ви хочете чогось, чи ви хочете щось змінити. І такі ініціативи, як
зробила школа візуальної комунікації, така платформа, така дискусія. Це перші кроки, це дуже правильно. Ми на початку, але впевнено рухаємось далі. Я думаю, що далі ми будемо бачити. В принципі, так зазвичай нас рівняють до Москви. Да, Москви вже зараз це є, ми на 5 років завжди відстаємо. То приблизно через 5 років можна очікувати, що в нас може бути також якісь там урбаністичні зрушення. А, ну і ще один момент дуже важливий. От у нас є з лекторок, в цьому проєкті буде пані Анна Бутанова. Вона буде розповідати про український інтер'єр 90-х-2000-х. Ну, чому льовий, так? Да? І коли я почула про це, я взагалі подумала, як це дивно. Тому що 90-х-2000-х всі робили собі інтер'єри. Да, всі робили собі там не тільки євроремонти, да, а взагалі всіх будиночок ховалися, да, от якби закритися, знайти собі оце приміщення, якусь коробочку, да, яку, і там, щоб там було. А зараз прийшов нарешті час, коли можна розширити цей простір, зрозуміти, що публічний простір, простір міста, так само це наш простір. Ми не можемо поки що цього ще усвідомити навіть. Ми це усвідомили на Майдані, от він наш простір, ми прийшли, він наш. Нас багато, ми тут помістилися, зробили. А далі нам його знову ж таки треба робити своїм, так? Тільки вже не протесним, а комфортним. І це дуже складний процес. Тобто це складно уявити, що Київ є, ну, якби наш. Від нас залежить. Ні, наші куплені квадратні метри залежать від нас, чи щось більше. Хоч правда, я вам зрозуміла, що сьогодні кияни сидить просто, тобто устоїть сьогодні завдання витягти людину на вулицю. Так? Да, ні, так ми вже вийшли на вулицю, кияни вийшли, да, і приїхали багато. Ну вже і зайшли назад, вже ще берегулася. Так, от, тобто це, ну, якби вийшли для протесту на вулицю, тобто освоїли вулицю як місце протесту, це вже відбулося. Але освоїти вулиці, площі, парки, набережні і так далі, як місце, ну, де також ми маємо жити, а не тільки пробігати. Бачите, тобто, що ми там можемо робити? І оце усвідомлення – це складний процес. Він одномоментно не станеться. Тому що ну, да, знадобилось кілька років, щоб зрозуміли люди, що можна сидіти на вулиці, піти і їсти. Да? За столиками, ну і організовувати цей простір, це нікого не дратує, сприймається. Ну, нормально, дуже добре і весело. Ну, то, значить, і наступні якісь кроки, да, от, і цих самосадів, да, і цих освоєння цих просторів, які ми можемо самі їх зробити. Це теж рух. Тому ці мурали, які от, так раз звалилися на нас, це теж це відчуття. А я хочу, щоб тут на цьому там, будинку був малюнок. Чому я? Просто це один із цих моментів освоєння міста. Знаете, Майдан сделал очень хорошую вещь с нами, со всеми. Он включил, стал источником, да, какой-то фантастической энергии, и он актуализировал очень многих из нас. И те, кто хотят, ну вот в профессиональном смысле, это тоже произошла некая актуализация. И примеры волонтерства, примеры того, что мы вместе можем что-то делать больше, интереснее и поднимать более глобальные темы и ну, работать сообща. Именно работать таким образом, чтобы ну, чувствовать, надеяться, да, вот эту теплоту плеча. Вот. И как мне кажется, сейчас нужно просто не потерять вот эту инициативу, которая только-только зарождается, и перевести это в рабочую плоскость. Ну, как есть примеры, да, там. Ну, продовжуючи пані Діану вашу думку про морали, що от, а я хочу, а я хочу. От. Тобто не хочу, да, вони не хочуть нічого. А вже маємо кілька таких скандальних, конфліктних ситуацій, коли мешканцям не подобається те, що там будинку намалювали. Як бути з цим? Як узгоджувати інтереси одне з інтересами іншого? Так, інтереси, от, це якраз такі розуміння цих громад, які нарешті ці мешканці міста в тій чи в іншій формі, коли брутальні, коли смішні, кажуть, а я хочу, щоб тут була така стінка чи ні. Це хоча б це сказано, да? Це горло починає працювати, це сказано в якійсь формі. Інше питання, да, що перед наступним муралом вже може ті, хто захочуть розфарбувати цю стіну, все-таки ну, придумують якийсь інший метод, не так і нахрапну да, розмалювати, да, а все ж таки якимось чином запитати, хто хоче, скільки хоче, який відсоток, провести якісь дослідження, да, запитати знову ж таки не тільки у влади, да, а й
мешканців, і тих, і тих, і тих, як це упорядкувати, якого типу мура, показати, який має бути майбутнє врешті-решт. Ну і так далі. Тобто почати вже діалог більш цивілізований. От. Ну, дуже вразила остання новина, там на днях була, що канцлер Німеччини висловила жаль до того, що жителі якогось міста, не пам'ятаю зараз, відмовилися від організації Олімпійських і Паралімпійських ігор. Тому що 51% проголосували проти. І це воно просто вразило. Ну, тобто дійсно це було законодавчо винесено на обговорення і голосування. Тобто чи робити в місті такі ініціативи, чи не робити. І тобто це вже інший рівень, тобто рівень, коли вже це не просто робиться якесь соцопитування, да, і там комусь подобається чи не подобається, це коли реальне рішення громади. Це дуже важливо. Тобто сьогодні процес стінописання, стінописи, то морали, аморальні, так? Да. Ні, вони просто, ну, якби нахрапом робляться, да? А там має бути процес оцього розуміння. А чому саме тут, а чому саме в цьому місці, а чому саме такий малюнок, а хто цей художник, а скільки це коштує, да? Це ж також важливо. Це рішення приймається просто окремими людьми, да. А не громадою. А не громадою, а от ті, хто, а ті, хто будуть дивитись на цей мурал з іншого будинку. А не тільки ті, хто живе. Це рішення, що громада має розуміти, що вона має право це вирішувати. Да. Речь идет не о том, что опять кому-то нужно запрещать, а о том, чтобы это просто перевести в диалоговую форму, чтобы это обсуждалось, ну, с участием, ну, как минимум, с теми, чей это дом. Да. Потому что, ну, я понимаю, что цей художній активізм, да, вот такий художній, це дуже добра ознака, це прекрасна ознака, да? Але інше питання, не в якому будинку, а в якому ландшафті. Це міський ландшафт, ну, ландшафт, да? В якому контексті воно має бути. Да? Тобто ці контексти, дуже багато контекстів враховувати, це активізм має, значить там має бути інший підготовчий період. І художники мають розуміти, що, ну, цей підготовчий період треба проходити. У нас є примір пейзажної алеї, який, казалось би, така благая була. Акция, ну, постепенно превращается просто в определенный мусор. Угу. Mm-hmm. Я нашла радіо Волошина. Я не роблю вашої тези, що потрібно переводити прагматичне якесь русло акціонкування. От ви, коли називали проблемні місця, то називали такі капітальні будівлі, як Камін, як МЗС. І на вашу думку, що ми можемо з цим зробити, крім того, щоб осягнути, що дійсно вони трохи не гармонійно виглядають. Я покажу. А що ми можемо практично з ними тепер вже зробити на сьогоднішній момент? Так само ми називали, наприклад, київські мости, що ми можемо зробити, щоб вони почали працювати раніше місце. Так. Тобто я в даному випадку так само задаю питання, а що ми можемо з ними зробити? Я тільки розумію, що це якийсь момент дисгармонії, дикої дисгармонії. Якогось такого з одного боку непуття, з другого боку дисгармонії в цього міста, в якому хотілося би жити. І тому я так само задаю це питання, а що можна зробити, які є варіанти? Да? А як, наприклад, вирішували цю проблему в тому ж Берліні? Як вирішували в Уримі після Муссоліні? Така проблема була. Да? Як її вирішили? Ми ж не знаємо цих прикладів, а нам їх треба їх ще вивчити. Да? А як ці проблеми, ну, наприклад, тому що, ну, чому Рим? Тому що фашистське мистецтво, да, там було, а архітектурне мається на увазі, архітектурний спадок. А чому Берлін? Тому що нацистське мистецтво було. Да? Як? І це не тільки там барельєф, це не тільки пам'ятник, це цілі величезні будівлі. Так само, будь ласка, у тому ж самому Берліні, Рейхстаг. Він вже якимось чином на щось перетворений, але у нас є свій Рейхстаг. Я про це боялась навіть казати, але він же ж є, він стоїть у нас на Майдані. І так само не є. Це так само проблема чи це не проблема? Ми маємо подивитися, як це вирішували інші чи ні. Подивитися на ті самі мости. А як вирішували в Нью-Йорку? Часів Великої депресії, як вирішували проблему з мостами? Ми ж цього не знаємо. Нам же треба це все, да, притягнути. Для того треба людей, щоб їх запитати, зробіть таке дослідження, покажіть, проведіть лекцію, да, притягніть слайди якісь, розкажіть, як це можна долаштувати до нашої ситуації. От для цього це і починається. Я хочу доповнити історію про мости, так сказати. В нашому проєкті «Екстрим-територія» іменно французький
студент взял и написал песню про наш недостроенный мост. Его очень сильно поразило, ну, в рамках проекта наши студенты водили их на разные локации, да, показывали какие-то недострои, там, или какие-то архитектурные памятники там, советского периода, или уже постсоветского периода. Ну и вот в качестве такой экскурсии они попали на недостроенный мост. И французы сделали серию своих авторских фотографий, и из этого вырос очень интересный проект, я о нем буду говорить в рамках своей презентации. Вот, и вот появилась песня, да, можно говорить о разных, да, опять же, достоинствах этой песни. С другой стороны, это все равно креативный момент, да, это момент реновации, осмысления. Вот. Опять же, наши студенты проходили мимо этих мостов и не реагировали. Да? Поэтому просто посмотреть по-другому, что у нас есть, что для нас важно, как мы можем это осмыслить. Витання Вичерніків. Я хотіла спитати, що, ну, в принципі, у нас дуже багато справді проблемних місць в Києві, а з чого, якби у вас була така влада, що б ви, з чого ви почали? Ну, в межах тієї влади, яка є, ми от і почали, да? Ми об'єднались. Тобто я все-таки вважаю, що треба починати з фахівців, які висловляться. А інше питання, наскільки вже до цього прислухається наша мерія, да? Фахівці, які є в нашій мерії, в нашій владі, і наскільки вони, ну, це почують в якомусь медійному полі. Да, тому що ми все-таки знаємо, що коли здіймається якийсь крик, да, здіймається якась така велика хвиля обурення чи висловлення, все-таки це хоч трошечки впливає на ті влади. Хотілося б, щоб не тільки хвиля обурення, да, а й отакі, ну, якби осмислення цього простору і пропозиції так, так само до неї доходили. Тому що поки що протестні хвилі доходять, да, а хочеться, щоб доходили і позитивні пропозиції такі. Я б додала, що зміни починаються в голові, цим найперше треба займатися. Упорядкуванням того, що у нас є тих образів, які є. Прошу, у вас питання? Я Олександра, я з Олександра Кричевня. Вопрос по примірі. Сподіваємо, як було, я живу під Києвом, але я думаю, коса за Києва. У нас поставили, як знаєте, будет, ну, бульєра такого центра, я люблю Київ, сердечко Києва. Коли ми поставили те ж саме у нас? И ну, поставили на пустом там месте, где она никому не мешает, и постоянно люди там берут, да, там вот буквы как-то рисуют, как-то курят. Почему такая агрессия вот, безобидного объекта, и как с этим бороться? Це цікаве питання. Ну, це знову ж таки питання культури і певної пропаганди культурної в місті, да? Тобто як поводитися з містом. Дуже красиво мені сподобалося у Вінниці, приклад, у них є там парк, в якому зроблений якийсь там ландшафтний дизайн. І ось на цих територіях цього ландшафтного дизайну написано: ми дуже вдячні, що ви не ламаєте, там не штурхаєте, нічого не робите з цими речами. Тобто це така дуже психологічна такий момент. Тобто, як людям донести, що місто дійсно це їх територія, і те, що вони роблять, це фактично, ну, нехтування своєї ж взагалі власністю. Ось це питання пропаганди такої культурної, легкої. Наверное, ще розвитие каких-то душевних качеств самих людей, да? Тому що то, що вони люблять, вони обычно не ламають, не уничтожают, поэтому вот частная причастность, ну, как бы, причастность к чему-либо, да, она должна воспитываться с детства, и ничего страшного, да, мы говорим, текущий момент такой, но мы начинаем с этим работать. Я скажу так, что я долгий час жила на таком районе, как Відратний, там есть такой дивный місцевий парк, да? И вот я бачила, как якийсь момент, ну, наприклад, в кінці 90-х, в цьому парку, занедленому такому старому, перетвореному старого саду, да, там було дуже багато от таких подібних моментів, де писали, де відламували, де загаращували, да, де знущались над якимись об'єктами, ну, такими цілком безневинними, навіть не ідеологічними. Парк потроху приводили в порядок, да, там якісь робили доріжки, якісь ставили урни, якось дерева ці підрізували, якось там поруч мамаємо Слобода з'явилась, да, з своїми, знову ж таки, моментами і так далі, і так далі. Там дуже багато людей відпочивають, ходять, але вандалізму стало менше.
Розумієте, оцей впорядкований простір, ну, впорядкований не тільки ставленням скульптурних, ну, якихось таких от елементів чи декоративних, а просто впорядкований простір. Як не дивно, він зменшує кількість агресії. А оці ніде, ні для чого, ні з чим не пов'язані об'єкти, які стоять, ну, просто їх поставив, хтось його поставив там, да, вони чомусь, ну, от, викликають інколи таку, таку незгоду. Тобто ця логіка простору, який для життя і нормального проведення життя, знімає агресивні нагороди. Це доведено знову ж таки. Це потрібно просто, як я сказала, воспитувати і потрібно обращати увагу на це. У нас є таке завдання, учебне завдання, воно називається маршрут дизайнера. Студенти йдуть домой, ну, такий маршрут дом, робота, робота, дом. Они снимают, фотографируют все, что им нравится, и все, что им не нравится. И потом начинают анализировать эту рекламу, этот дизайн. И постепенно мы с ними вырабатываем критерии, что почему не нравится, да, что работает в дизайне. И у них постепенно, во-первых, открывается зрение, как они говорят, да, они видят, как много этого мусора вокруг. И когда они уже понимают, как можно создавать хороший гармоничный функциональный дизайн без лишнего шума, без лишнего мусора, то они уже сами говорят: о нет, я уже на другой стороне. Да? И вот эта причастность, она происходит через изучение, через, не знаю, ну, какой-то патронат, да? Обучение другого. Вот посмотри, да, это хорошо, или посмотри, это плохо. То есть сам популяризация. Тобто не насадження додаткових якихось елементів, так, хай з такою, ну, якби нейтральною, а навпаки, упорядкування простору, в якому не буде нічого зайвого. Тут є ще такий момент. Оцей спокійний функціоналізм простору, так, в якому ти там себе добре почуваєш, тому що на тебе нічого ідеологічно чи там естетично не тисне. Це також треба зрозуміти, як, ну, таке завдання теж міста. Ще питання. А чи є приклад взагалі європейських міст, щоб, ну, порівняти з Києвом, наприклад? Да, це дуже хороше питання. От я вас запрошую 7 числа. Викликаємося, приходьте, у нас там буде ціла дискусія. Чи можна Київ взагалі порівнювати з європейськими столицями? От можна чи не? От я ще не знаю. Це не є мої відповіді, але дискусія буде. Приходьте на дискусію, ми там подискутуємо. Що порівнювати, що порівнювати, з яким містом? Лісабон, Париж, Берлін, Варшава, їх дуже багато столиць. Правда? Бо чи може у нас свій шлях? Чи може у нас, знову ж таки, свій шлях? Тобто, тому що ні в одній з цих столиць, скажу таке, в центрі столиці немає монастиря. У нас є. Це несподіванка. Що це буде? Якийсь цикл лекцій? Чи чому не треба почати? Да, це цикл лекцій, дискусії, які от розпочинаються сьогодні. Власне, ми сьогодні розпочинаємо. Так? Сьогодні ввечері вже також в книгарні є, буде у нас перших таких представлень. І закінчиться все аж 28 грудня, ну, тобто перед Новим роком, великою дискусією в галереї «Карась» на Андріївському. Будуть задіяні книгарні «Є», такі простір як «Хармс» на Володимирська, 45, культурний проєкт, освітня станція 31.1. І ми там будемо збиратися. Тому заходьте на сторінку і культурного проєкту, і школи візуальних комунікацій, там є вся програма. Там дуже насичена програма. Володимир Домінський, активіст руху «Київські парки». Скажіть, будь ласка, чи є у вас вже певні контакти з департаментом архітектури Київської адміністрації? Є прямі контакти, ну, інше питання, що це контакти такі. Ну, прийдуть, ну, послухають, ми зустрінемося там, поговоримо, підтримуємо один одного. Дуже добре. Ще таке запитання, чи вважаєте ви доцільним внесення в певні законні акти участь громади у обговоренні певних рішень об'єктів? Я є активіст Лівобережного ботанічного саду, це проєкт, який я рухаю. Він маловідомий, але він вже є, він живе. Вже меценат дарував нам певні дерева, ми націлені на більші справи.
В даному випадку цікавить ті обставини, що активісти, певно, шукають контактів з адміністрацією, певні департаменти, чиновники іноді не йдуть на контакт, швидкий та тісний. Ми хочемо, щоб громада втілювала в життя ті проекти, які ми вважаємо доцільними у певних містах і місцях. І тому вважаємо, що участь громади буде доцільна і буде дуже результативна. Громаду не можна виключати, бо громада утворює той простір, який є у місті, тому що вона там мешкає. Ми тільки за. Ну, дякую вам. Дякую вам за чудесну презентацію. Я хочу вам сказати, ми знаходимося якраз у пошуку громадських активістів, городських активістів. Дуже хотіли би, щоб це знайомство состоялось і знайомство переросло потім дальнішу роботу. Тому що у нас є определенне розуміння, що ми хотіли з цим проєктом робити в майбутньому. Вот. І я якраз на своїй часті презентації в цьому проєкті буду показувати, на що способні наші студенти, які дослідження вони могли би предложити зі своєї сторони. Молодые дизайнеры. Но следующий шаг это будет как раз вот разработка проекта, возможно, это будет какая-то конкурсная основа. И нам очень сильно нужны будут активисты, которые будут вовлечены изначально в этот процесс, да, чтобы мы это делали совместно. Поэтому просьба, приходите, да, распространяйте эту информацию между собой. И мы будем познакомимся со всем кохортом. Да, да, да. Нам перезнайомити всіх з усіма, це було б найкраще. Так що приходіть. Дякую всім за увагу, спасибі нашим гостям, що знайшли час, можливість, бажання. З позитивним зарядом енергії поговорили про все. Маю надію, що ми ще з вами зустрінемося 11 числа, коли ми повідомляємо. Ми продовжуємо тему трансформації міста, але ж будемо говорити про мистецтво у публічному просторі. Тому на першу годину 11 числа приходьте, будемо вас теж раді всіх бачити. Дякую всім. Дякую.